водопостачання Немишлянського району відновлено повністю. Про це повідомили у Харківській облдержадміністрації. У Харкові, за інформацією міськради, планують замінити близько 30 кілометрів теплових мереж, у тому числі і частину тепломагістралі, де у вихідні сталася аварія, через яку більше 600 багатоповерхівок і понад 60 закладів соціальної сфери залишились без тепла. Заміну 30 кілометрів теплових мереж у Харкові планують провести за рахунок коштів Світового банку. Тепломагістралі, за інформацією директора КП «Харківські теплові мережі» Сергія Андрієва, зношені на 80%, більшості з них по 35 років. Це, за його словами, і спричинило кілька поривів, які трапилися за останні дні у місті. Зараз аварії ліквідовані і ситуацію можна вирішити, лише замінивши зношені труби на нові, повідомив директор ХТМ. За його інформацією, роботу зі Світовим банком у цьому напрямку почали вести 2 роки тому. Спочатку планується заміна 10 кілометрів мереж на різних ділянках по місту. Зараз вже готується документація для проведення тендерів на виконання робіт. У цьому списку і відрізок 94-ї магістралі, на якій на минулих вихідних сталася аварія. Крім того, за словами директора ХТМ, на сьогодні Харків має вже профінансовані і підготовлені проекти на реконструкцію мереж, загальна протяжність яких близько 30 кілометрів. У 2016 році на митниці був запроваджений принцип єдиного вікна. Зараз на Харківській митниці вже 80% вантажів оформлюється саме застосуванням такого порядку. Порядок, затверджений Кабміном, визначив механізм взаємодії між митницею, контролюючими органами, підприємствами при проведенні санітарно-епідеміологічного, ветеринарно-санітарного, фітосанітарного, екологічного, радіологічного, інших видів контролю за принципом єдиного вікна. Завдяки використанню інформаційно-телекомунікаційної системи здійснюється прийом, обробка інформації і розсилка всім учасникам процесу. Після випуску товару із пункту пропуску і дальнішого його переміщення в таможні назначення, інформаційна система посилає повідомлення підприємству о том, які види контролю були проведені в пункті пропуску, о том, які види контролю необхідно завершити в зонах таможенного контролю, які документи необхідно подати відповідальному контролюючому органу. Цей орган або завершує відповідний вид контролю, або проводить огляд знищення чи повернення товару за межі України. Митний орган завершує оформлення залежно від результатів держконтролю, відображених в інформаційній системі. Завдяки єдиному вікну підприємство може подати документи контролюючому органу до моменту доставки товарів у зони митного контролю України. Зменшується кількість сканованих копій документів, які подаються. Підприємство може пропонувати час для проведення огляду товарів, чітко визначені часові рамки для ухвалення рішень за результатами проведення державних видів контролю. Це 4 робочі години. Серед переваг і проведення огляду усіма контролюючими органами одночасно і мінімізація корупційних ризиків. 16 об'єднаних територіальних громад створено на Харківщині. Це майже третина від запланованої кількості ОТГ відповідно до перспективного плану формування територій громад в області. Всього на Харківщині планується створити 58 об'єднаних територіальних громад. Перші цього року вибори на територіях 4 новостворених об'єднаних територіальних громад відповідно до постанови Центральної виборчої комісії відбудуться 29 квітня. Серед громад, де відбудуться вибори, Старовірівська сільська об'єднана територіальна громада Нововодолазького району, Циркунівська сільська ОТГ Харківського району, голосуватимуть і у Пісочинській селищній ОТГ Харківського та Великобурлузькій селищній ОТГ Великобурлузького району. Жителі цих громад обиратимуть депутатів селищних та сільських голів. Також постановою 24 від 16 лютого додаткові вибори депутатів призначені на території Граківської сільської ради Чугуївського району, яка доєдналася до вже створеної Чкалівської об'єднаної територіальної громади. Це говорить про те, що все-таки люди бачать вже позитив у об'єднаних громадах, і незважаючи на те, що в перспективному плану Граківська сільська рада була в іншій громаді, в Малинівській, за перспективним планом, але люди прийняли рішення і відповідно до громадських обговорень прийняли рішення про те, що вони хочуть бути у складі Чкалівської об'єднаної територіальної громади. До речі, за показником спроможності, а це відсутність громад з чисельністю населення меншою за 5 тисяч чоловік, Харківська область на першому місці в Україні. За кількістю ОТГ Харківщина на 14-му місці в Україні, а ось за покриттям область лише на 20-му місці, бо є 16 районів, в яких ще не створено жодної ОТГ. Серед найскладніших у цьому питанні на Харківщині – Барвінківський район, оскільки у ньому, за інформацією Харківського Центру розвитку місцевого самоврядування, ще жодного разу не ініціювали створення об'єднаних територіальних громад. У більшості ж районів, які ще не мають ОТГ, або виступали з різними ініціативами, або проводили відповідні консультації, або тривають обговорення.